Лікарня, на яку збирали усім світом. В Ужгороді безкоштовно лікують переселенців та військових у новій клініці. А починалося усе з невеликого медичного кабінету та ентузіазму місцевих медиків. Про шлях від лікування в коридорі до сучасної клініки розкажуть наші кореспонденти. Це у нас реєстратура і чекальня, туалет. Нова кімната, це кабінет сімейного лікаря, ще один кабінет сімейного лікаря. На цьому минулорічному відео лікар з Ужгорода Павло Колесник показує порожні приміщення у новобудові. Тут планував облаштувати волонтерську клініку. Минуло трохи більше року, все, що задумав, втілив у життя. Тут у нас лабораторія, ми робимо тут і вакцинацію, забираємо аналізи, робимо експрес-аналізи, і тут же проводиться кардіографія і холтер-моніторування. Коли розпочалася повномасштабна війна, лікарі Ужгорода згуртувалися. Волонтерили на вокзалі, у гуртожитках, у хабі «Совине гніздо». Згодом перемістилися у невеликий кабінет, продовжили безкоштовно лікувати біженців з різних куточків України. А ще Павло розробив проєкт клініки і відправив його благодійникам за кордон. Рік тому це голі стіни, де нічого не було. Це місце, яке нам вдалося придбати за допомогою донатів наших європейських спонсорів, викладачів сімейної медицини, сімейних лікарів, наших друзів із Штатів. І саме головне, у нас є команда. Команда спеціалістів, команда однодумців, людей, які згуртувалися ще просто навколо ідеї, коли нічого не було. Кошти збирали з усього світу. Доктор Марк із американського міста Корваліс – один із тих, хто відгукнувся. Ми теж хотіли допомогти. Павло із командою працювали буквально у коридорі, потім в іншому приміщенні. Ми допомагали ліками, а коли вирішили зробити цю клініку, ми вирішили допомогти. Нині у клініці працює більше 40 людей. Вікторія у команді лікарів-волонтерів з початку вторгнення. Тоді ходила з аптечкою в гуртожитки, нині сімейний лікар. Це був перший тиждень війни, і ти йдеш, і там кашель. І рік практично я пропрацювала волонтером, а вже пізніше працювала офіційно, тобто лікарем. Обладнання теж частково закупили благодійники. Вони ж передають і медикаменти, безкоштовні для переселенців. Я ВПО, я з міста Бердянська Запорізької області, це окупована територія. І, ну так, опинились на Закарпатті в Ужгороді. За 2 тижні мене майже поставили на ноги. Це накопичений стрес. Окрім переселенців, тут безкоштовно лікують і військових. Також проводять різні безкоштовні тренінги для медиків. Медики-волонтери своїм прикладом доводять, що у світі немає нічого неможливого. А ще вірять, що перемога України вже близько. З Ужгорода Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».